Доброго дня, ЖК «Квадрат», однокімнатна квартира. Ось. Одразу, коли заходимо, кидається в очі те, що вона є досить світлою, оскільки є два панорамних вікна. При вході зроблено досить практично, це у нас зліва гардеробна, справа туалет. І тут вхід в кімнату. Що цікавого, всі двері у нас скритого монтажу. Всі порівню, всі гарні, всі в колір стіни. Ось тут у нас гардеробна при вході. Ось так виглядає вона. От. Далі. Туалет при вході. Відразу справа. У нас в туалеті є душовий трап. Досить багато місця, до речі, насправді. Душик, трапік. Тут буде також скло. Також тут покладеться умивальник та тумбочка з дзеркалом. Отакий у нас. Отака у нас сушилка для рушників. Інсталяція, як і потрібно. Пральна машина та бойлер. Величезний. Йдемо далі. Плитка гарно підібрана по тонах. Ось так у нас виглядає кухня. Ось. Маємо гарні світильники, розділено на зони. Тут у нас зона для харчування, зона для приготування їжі. І тут може спокійно розміститися гарний такий диванчик. Показую вид з вікна. З вікна ми бачимо дитячу таку площадку. Тобто діти можуть собі гратися, ви за ними можете наблюдати, дивитися, як вони шо. Кухня вся укомплектована технікою повністю. Холодильник маємо, значить, духовку і варильну поверхню. Йдемо далі. Заходимо в спальню. Спальня також у нас простора та світла. Маємо вже ліжко. Ось так виглядає вона. Покажу також вид з вікна. Правда, гарна квартира. Ось так, ось такий у нас вид з вікна з самої кімнати спальні. Такі чудові вікна. Німецька якість. Далі, у нас тут є також, підвіконня, воно буде поставлено на днях. Йдемо далі. Також гардеробна. Гардеробна своя ж в спальні для комфортності. І також є тут витяжка. Ось так вона виглядає. Досить багато місця. Спокійно можна робити тут зону під взуття. Це зона під сумочки. Ось так. І тут уже пенал повноцінний. Так все виглядає. Гарно, стильно. Тому купуйте квартири, насолоджуйтесь життям. Всім гарного дня і чудового настрою.